світі з'явився черговий запис телефонної розмови російських бізнесменів, які критикують владу. Аудіозапис цієї розмови оприлюднив спільний проєкт «Настоящее время» та «Радіо Свобода». Голоси, ймовірно, належать мільярдерам Роману Троценку та Ніколаю Матушевському. У цій бесіді співрозмовники критикують Кремль, скаржаться на Владимира Путіна і прогнозують майбутнє Росії у чорних барвах. Вони називають країну-агресорку випаленою пустелею і, мовляв, перспектив у неї вже немає. Видання «Настоящее время» після публікації розмови звернулося за коментарями до обох ймовірних учасників цього запису. І Ніколай Матушевський, і Роман Троценко заявили, що цієї розмови ніколи не було. Ну, а Матушевський додав, що діалог, певно, згенерований штучним інтелектом. Жалію Росію, яку ми так іскренне любимо. Она оказалась в лапах каких-то мудил, ну, да. Которые, исповедуют какие-то странные, композиции 19 века, это ничем хорошим не может закончиться, закончится адом, люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее. На улицах Москвы, нет улиц, на улицах Москвы. Это просто вопрос времени, когда это произойдет. Это может произойти через 5 лет, через 7 лет, через 10 лет, но это точно будет. Я, знаешь, что хотел сказать? Я тут мне там прислали ссылку. Это нарезка новогодних поздравлений начинается с Ельцина, когда он сказал, что я устал, я ухожу в 99-й год. Вот по последней, когда этот придурок там на фоне не елки, как бы всегда, а военных. И вот, Ром, просто вот, и там, знаешь, там нарезали, там минут 10 это все идет. Это вот просто, это, ну, реальные, ну, слова, и вот это плохой год, но мы всех победим. Вот это все 20 лет, все это, там вот в уши с***ится. То есть, понимаешь? Володимир Фасенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Володимире, вітаємо вас. Вітаю. Ну, як вам ця розмова? Повністю послухали? Я повністю не слухав, тут достатньо цих фрагментів. Тут же головне не конкретний зміст, якісь там деталі, як саме вони говорять, які вислови використовують там щодо Путіна, вони прямо його не згадують, але, ну, у вас там процитовано, як, в яких термінах вони його визначають. Тут що важливо? Це представники російських бізнес-еліт. Причому, ну, як мінімум один, людина, яка наближена до Сєчина, одного з найближчих соратників Путіна. І це не перший, думаю, не останній сигнал про негативні настрої в російських елітах. Вони посилюються, вони розширюються. І це відображення, от як вони сприймають цю війну, нинішню ситуацію в Росії і, головне, майбутнє Росії. Мені здається, вже є певний ланцюговий ефект, ніж така ланцюгова реакція, коли от навіть інформація про такі розмови, її по-різному пояснюють, що там конкуренти викидають, щоб підставити, або ФСБ, щоб продемонструвати, що всіх слухають. Але навіть якщо ФСБ, вони таким чином демонструють теж своє незадоволення. Тому що негативний ефект від поширення цієї інформації, він, ну, тільки посилюється. Так що це дуже закономірна ситуація. Як колись сказав відомий російський літературний персонаж, розруха починається в головах. Ну, от вона вже починається, і думаю, що вона буде посилюватися і розширюватися. Ну, а чи буде це мати, бодай, якийсь ефект відчутний? Тому що це вже не перший прецедент, коли ось такі розмови, вони потрапляють у публічне поле. І навіть, якщо ми припустимо, що дійсно ця розмова мала місце, самі фігуранти цієї історії, вони відмовляються, вони говорять, то не ми, то штучний інтелект, і це все взагалі немає жодного ґрунту під собою. Тобто, чи це буде мати якийсь наслідок? Крім того, що вони повибачаються, як це робив Пригожин після розмови з Фархатом фактично Ахмедовим. Ну, дивіться, ну, безумовно, да, вони будуть відмовлятися, казати, що це не вони, ну, тому що для них це ризики. Я думаю, що зараз будуть більш обережними в телефонних розмовах, ну, в першу чергу ті, хто всередині Росії. Але навіть прокремлівські телеграм-канали визнають, що, ну, от такі розмови відображають реальні настрої в елітах.
що це не поодинокі настрої, а масові настрої. Так що це важливо. Щодо конкретних наслідків, чи піде Путін, наприклад, на репресії? Подивимось. Там вже починаються процеси дуже небезпечні. Наприклад, масові доноси один на одного, як при Сталіні там в 37-му році пишуть доноси на всіх, на кого можна. Я думаю, що рано чи пізно, але будуть виникати якісь репресивні заходи. Поки що Путін уникає цього. Я думаю, що він боїться зростання тривожності у населення, там, зокрема, внаслідок масової мобілізації. А з іншого боку, він боїться і негативних настроїв в елітах. Проте, знаєте, в чому парадокс Росії? Оцей процес розрухи і загнівання, він може тривати роками. Ну, як це було в пізньому Радянському Союзі. Застой розпочався в 70-ті роки, а Союз рухнув в 91-му році. А може все вибухнути дуже швидко, як це було в минулому столітті, в 17-му році, коли все дуже швидко і карколомно розвивалося. Тому головне, що ці процеси вже починаються. Коли як завершиться, питання відкрите, ми можемо допомогти. Військові поразки Росії в Україні, саме вони будуть в першу чергу впливати на внутрішню ситуацію в Росії. Ще один такий цікавий момент, який випливає з цієї розмови. Це, ну, я не говорю зараз про стиль, я говорю про сенс. Це оцінка мислення Владимира Путіна і людей, які приймають рішення в Кремлі, як про особу, яка мислить категоріями 19 століття. Чи дійсно це так виглядає зараз в Росії? Чи ось цими категоріями мислить не лише одна людина або група людей, кільканадцять, які приймають рішення тут і зараз в Кремлі? В чому парадокс ситуації? Ті, хто молодше, ті, хто живе вже в 21 столітті, хто мислить більш раціонально, хто має доступ до інформації, бізнес той же самий, хто так чи інакше звик стратегічно оцінювати свою ситуацію, вони критично сприймають. Тому що вони бачать всі ці негативи і вони бачать, що це дійсно 19 століття. Зокрема, намагання завоювати нові землі. Ці люди знають, що зараз вирішує інформація, нові технології, а не нові землі. У Росії так багато землі, і з нею не знають, що робити. Але значна частина так званих простих росіян, той самий путінський електорат, вони, на превеликий жаль, мислять приблизно також. У них ідеологія великодержавного шовінізму. Що Росія має встати з колін, Росія має диктувати свої умови всім іншим. Як там колись Хрущов казав, треба показати кузькіну мать всім іншим. Вони мислять приблизно однаково. Але те, що в елітах починається, це важливо, тому що так чи інакше еліти будуть впливати на ситуацію. Да, навряд чи там бізнес російський незадоволений, він зможе організувати там дворцовий переворот. Для того у них нема інструментів. Але було би варто, мені видається, почати принаймні з того, щоб визнавати, що так, це були наші слова. От почати з малого. Пане Фесенко, дякуємо вам за розмову, за спілкування. Володимир Фесенко, політолог, щойно з нами на відеозв'язку.